Боротьба за прилеглу територію. Мешканці столичної багатоповерхівки на лівому березі Дніпра кілька місяців борються проти забудови аркового проходу. Будинок має 5 наскрізних проходів. Один з них – власник магазину на першому поверсі – хоче засклити та зробити з нього перукарню або флористичний магазин. Розбиралися у ситуації наші кореспонденти. Це вже треті збори мешканців будинку по вулиці Митрополита Шептицького, 24, коли люди намагаються не допустити забудови одного з аркових проходів. Жителі всього дому, 99% категорично проти застраювати тут щось. Во-первых, це пожежний проїзд для скорої і пожежних машин. Дом і так в аварійній ситуації. Голова громадської організації «Захист українського народу» та ініціатор забудови запевняє, що процедура отримання дозволів дотримана і документи справжні. Ця процедура нами і мною дотримана, але переконати людей, що це підробка чи інше, вони не хочуть. Вони хочуть по тих плитах ходити, а я не хочу. Я хочу, щоб тут було красиво. Водночас під час розмови з жителями будинку виявляється, що департамент благоустрою все ж таки не дав забудовнику контроль. Картки. Вважаємо, що ми не порушуємо ні благоустрій, ні які інші норми. Якщо ви вважаєте саме так, давайте складаємо адміністративний протокол 252 статті адміністративного кодексу України на самовільне заняття території у зв'язку з розміщенням тепер, будь ласка, матеріалів. Ми попросили у даного чоловіка якісь дозвільні документи, щоб побачити, що тут буде, що планується. Ніяких документів він не предоставив. Мешканці будинку викликали правоохоронців, аби зупинити будівництво. Я представнику слідчої групи сказав, це рецидив і ви маєте реагувати вже як на рецидив, рейдерський захід. Побачимо, яка буде дія слідчої групи. Також жителі запевняють, що частину людей, які вийшли підтримати Богдана Цімейка, взагалі бачать вперше. Вони організованою толпою прийшли з маршрутки. Там стоїть білий автомобіль, фургон. Там приїхав на цьому автомобілі їхній організатор. На запитання журналістів, де ви мешкаєте, люди просто тікали і відверталися від камери. Врешті-решт у сьогоднішній битві жителі перемогли і будівельні матеріали вивезли з-під арки. Ольга Романенко, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».